Є черга для автобусів запрацювала на пунктах пропуску з Молдовою. У рамках реформи міжнародних автобусних перевезень з 24 квітня на 10 пунктах пропуску кожен автобус матиме можливість обрати час перетину кордону. Так, до Мамалига, Крива та Могилів-Подільський, Отач додалися Виноградівка, Вулканеште, Малояславець, Чадир-Лунга, Нові Трояни, Чадир-Лунга, Рені, Джурджулеште, Серпневе, Бесараб'яска, Старокозаче, Тудора, Табаки, Мирне, Росошани, Бречень.